Росія накопичує біля кордонів з Україною авіацію, яка може бути використана для підтримки свого цього наступу, я так розумію, який зараз анонсується багатьма експертами видання Financial Times. Пише із посиланням на два джерела, які ознайомлені із розвідданими західних країн. За їхню інформацію, це може свідчити про те, що Москва хоче використати свої літаки та гелікоптери, аби підтримати наземний наступ. Чиновники з адміністрації президента США Джо Байдена зазначив, що російські сухопутні сили досить виснажені, тож Росія може зробити зараз ставку на повітря. Цитую, ймовірно, понад 80% російської авіації є доступною, тому ми очікуємо, що вони готуються розпочати повітряну кампанію і намагаються ударами вивести з ладу українську протиповітряну оборону. Тут дійсно, наскільки теж можуть бути такі у них зараз плани, і чи зможемо ми протиставити щось, якщо все ж таки вони зроблять ставку в цьому наступі на якісь удари з повітря? Ну, в Росії давно лукали, господи Боже, давно гукали, значить, такі гасла, що треба кидати авіацію у бій, незважаючи на втрати. Тобто, ну, якщо в них зараз йдуть так звані м'ясні атаки, да, коли людською масою продавлюють нашу оборону, чому не спробувати літаковою масою продавити нашу протиповітряну оборону? Ну, звичайно, це приведе до шалених втрат. Бо ми отримуємо і будемо отримувати все нові і нові зенітно-ракетні комплекси. Ну, хоча б в рамках останнього «Рамштайну», я би його, якщо так би мовити, відійти від танкової теми, я б назвав його ще й протиповітряним. Бо там нам і вирішено остаточно, оприлюднено, вже нема шляху назад, отримання САМПТ, системи, значить, подібної до американського Петріота, яка повністю за параметрами, ну там приблизно, значить, за параметрами відповідає американському Петріоту. А французи підтвердили системи малої дірі Кроталь. Французи підтвердили передачу нам радарів, спеціалізованих радарів, вже І-200 їхнього концерну Тейлз, найбільшого виробника, значить, високотехнологічної продукції, французького найбільшого виробника. Ці радари, вони здатні робити все. Це тактичні радари, які спеціалізовані на виявленні крилатих ракет, гелікоптерів, безпілотників, значить, артилерійських снарядів, всього чого завгодно, все, що літає в повітрі на невеликій висоті. Скажімо так, хоча дальність виявлення величезна, до 250 кілометрів. От, значить, і у разі, якщо, повертаючись до цієї теми, у разі, якщо росіяни кинуть авіацію в бій, то втрати будуть величезні, і якщо до того, значить, вони, ну, так, не дуже, скажімо так, всіяли уламками нашу землю, то якщо вони кинуть її у бій, то вони будуть прориватися вглиб нашої території. І тоді ми вже всі будемо власними очами бачити результати їхніх бойових дій. Бо на кожного збитого можна буде поїхати, відзняти і показати картинку. Самі розумієте, що яка це буде моральна підтримка, що, значить, російська авіація зазнає втрат. А вони, напевне, зазнають втрат, бо нічого нового ані в тактиці, ані в техніці в них за цей час не з'явилося. Ну, тобто так, цей компонент такого кількісного продавлювання, він у них і зберігається, як бачимо. А пане Валерію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже так відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Нагадаю глядачам, що експерт з авіації, також провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко до нас долучився цим ранком.